Так, рубрика Коти Мадера, у нас тут новинка. Боже, який красавчик. Це ти Фазя? Фазя, це ти? Гляньте, це Борис. А це, гляньте, як він йде вальяжно. Йоперний театр. Кіт. Хіба так можна, блін, як ці двері відкривати? Борис, що ти скажеш про цього кота? Який ти красивий. Ти похожий на мого Фазіка. Кс-кс-кс. Борис шипить на нього. Борис, що таке, він тебе б'є чи що? Рубрика Коти зранку. Так, а ну не шипіть друг на друга.